Я закінчила армію в 2020 році, в квітні, тобто 2 роки тому. Я не можу сказати, що я дуже хотіла, але мені здається, це частина того, що в Ізраїлі кожен має зробити. Це не те, що ти хочеш або ні. Я насправді вважаю, що це не те, щоб обов'язково, це просто дуже допомагає людині розвинутись. Це як не навчатись взагалі нічому, не знати якусь іншу мову, крім своєї рідної. Тобто це щось людина має зробити, і вона мені дуже багато дала армія, тому я не шкодую. По-перше, я знаю тепер географію Ізраїлю, я можу доїхати всюди сама на автобусі, мене це не лякає. І інколи так в армії треба їхати з одного кінця в інший, це там 3-4-5 годин, і ти просто починаєш орієнтуватись. Це по-перше. По-друге, коли ти в кімнаті і там 8 людей, ну ти якось починаєш вивчати і культуру, і мову. Дуже багато людей, вони там одні приїхали, не знаю, з України, інші приїхали з Ефіопії чи ще щось. І це різні культури. Ти, звісно, якось з ними знаходиш спільну мову. І це дуже багато дипломатії. Перед тим, як людина йде в армію, в 16 років, її вже запрошують на співбесіду, дивляться, чи взагалі вона підходить. Тому що в мене, наприклад, так вийшло, що в мене була аварія і в мене був струс мозку. І спочатку мені сказали, так, ми тебе візьмемо, потім, ну, давай подивимося, надай нам такі документи, інші. І не всіх беруть. Є дуже багато людей, котрі, ну, не підходять до цього. Але в будь-якому разі, коли тебе беруть, є те, що називається фірунут, це як курс молодого бійця. Спочатку ти це проходиш. В залежності від того, який це рівень, найнижче це 0,2, потім 0,3, є 0,5 і 0,8. В залежності від того, що тобі треба. Наприклад, я була асистентом стоматолога, тому в мене був звичайний такий 0,2, найменший рівень. Дівчата в більшість роблять саме це. Там 3 тижні ти вчишся стріляти зазвичай. І вночі, і в день обов'язково. Ти розумієш, як це, наприклад, якщо в тебе є якийсь військовий об'єкт, що тобі треба його обороняти, сидіти на пропускному пункті і все таке. І, звичайно, перша медична допомога, тому що це був курс медичний. Тобто, щоб бути асистентом стоматолога, треба вміти не тільки допомогти людині, якщо вона там знепритомніла, а ще більше, то за цей час ми ще вчили 3 місяці потім, це курс там анатомія черепу і такі речі. Є різні типи служб. Перша може бути, коли людина там декілька тижнів знаходиться вдома і потім виходить на вихідні. Є люди, котрі, як мій хлопець, він був в повітряних силах і є такий купол, і він його оперував ним, то він в неділю туди їхав і в четвер-п'ятницю повертався. Тобто неділя починається в неділю і вдома там 2 дні. В мене був те, що називається джоб. Ну, це коли ти ходиш як на роботу. Я о 8 була вже на базі і закінчувала десь о 5. Тобто я виходила з дому десь о 6:45, щоб доїхати, тому що це доволі довго. І поверталась десь о 6. Тобто це як робочий день. Якби людина жила, наприклад, в Києві і треба їхати на метро, то те саме. Кожного, хто служить, є 18 днів на рік, коли він може їх брати. Намагаються давати ці дні не то, щоб змушують, а радять брати їх, коли є якісь свята, наприклад, Рош Ашана або Ханука. І зазвичай такі міста, як лікарня, не працюють. Тобто, якщо це медична якась честь, як у мене, то ну, немає сенсу приймати пацієнтів, коли свята. Багато чого солдат може робити безкоштовно. Тобто там пломби всякі, все таке просте. Якщо йому треба робити щось складніше, якусь більшу операцію, то він може це отримувати безкоштовно, якщо він не просто солдат, як я, а у нього є щось важливіше. Тобто він постійно знаходиться на базі, і це такі бойові частини, тоді він може це отримати. А так вважається, що якщо я приходжу як на роботу, то в мене є час бути вдома, в мене кращі умови, і, звісно, я можу собі це дозволити. Я, наприклад, працювала під час армії, це не забороняється, але для цього потрібно отримати дозвіл. Я отримувала, якщо переводити в євро, трішки більше, ніж 200 євро, це найменше, що платять зараз.
Зараз, до речі, підняли трішки зарплатню. Це якщо от нічого такого особливого ви не робите і ви не служите десь в гарячих точках. Наприклад, в мене є подружка, і, до речі, теж здата Ульяна, вона була тацпітаніт. Це дівчата, котрі сидять на якійсь базі біля кордону, і вони постійно, їх робота 4 години, просто не вирушити очі з екрану і дивитися, що ніхто не перетнув цей кордон. Це дуже важко, це неймовірно важко, і вона отримувала вдвічі більше за мене. Але це дійсно, це неймовірно важко. Бабуся, вона це сприймала, боже, як ти це зможеш, це ж неймовірно, навіщо це взагалі такі дурниці, чому ти не навчаєшся, ти така розумна дівчинка, а що, не можна навчатись замість цього? Я їй сказала, в принципі, ну дивись, все можливо, але чому ні? Ця країна так багато мені дала, чому не віддячити? Тим паче, це тільки 2 роки, це не боляче, це не страшно, це дає багато чого. А мама, вона спокійно до цього ставилась, але вона мені намагалась там дізнатись, її подружки, у котрих теж діти служили, вона намагалась все дізнатись і якось допомогла мені там ходити до лікаря, бо треба багато справ взяти і все таке. І вона намагалась мене підтримати, тому я вважаю, що ніхто не був проти. По-перше, він це хоче, він це любить, і це його вибір. Він дуже завжди, коли є якась ситуація, він просто каже, я перший, я йду. Тобто це його вибір. І мені здається, що хтось має, а чому не я, чому не мій хлопець. Я вважаю, що, по-перше, до цього, наскільки я чула, в Україні є якась реформа, що деякі спеціальності теж мають. Я вважаю, що це має бути не як зобов'язані, а як ви можете, будь ласка, в школи треба приходити і казати, дивіться, ось так працює армія, заохочувати людей, допомогти. Тому що, врешті-решт, наприклад, якщо хтось хоче бути лікарем, чому не бути хірургом і не допомагати на фронті? Це не важко робити там 1, 2, 3 місяці на рік. Це чудово. І якщо він отримує нормальну зарплатню, чому б не робити це? Ти і допомагаєш країні, і ти навчаєшся. Це не обов'язково має бути після школи. Адже краще брати людину, у котрої є освіта, і вона може допомогти.